Майбутні учасники українського гурту «Emotion» дали про себе знати на кількох музичних конкурсах. Тепер же молоді виконавці об'єдналися в бойз-бенд і готують для шанувальників перший кліп, знімання якого не так давно завершилося. Режисером відео на пісню «Savior» є Володимир Шкляревський, ще той охотник до гострих відчуттів. Відомо, що кліпмейкер змушує артистів зніматися в екстремальних умовах. Однак, судячи з того, що його клієнтами були Світлана Лабада, Альоша, Сергій Бабкін та ще низка співаків і гуртів, робить він це недаремно. Знімальним майданчиком емоушенців стали крижані неспокійні хвилі Чорного моря і гострі гірські пасма. У самих футболках із інструментами в руках вони вешталися на холоді, тоді як уся знімальна команда була одягнена в пуховики. Сьогодні другий зйомочний день. 4 утра, і ми направляємося на зйомочну площадку. Соляне озеро. Да, мені навіть після карате таких нагрузок не було, як от після одного дня вчорашнього. Побільше б таких днів. Локації кліпу цілком відповідають змісту пісні. У композиції «Savior» музиканти закликали людей берегти землю і душі. До речі, її автор – відомий музикант із Лос-Анджелеса Мілос Росас. А над звучанням пісні працював Тоні Кімпімакі, підтримку якого заручаються «Расмус» і «Санрайз Авеню». Дата презентації відеороботи поки що не визначена.